Про те, як до Росії пішки тепер можна. Більше тисячі людей вже перетнули кордони з Російською Федерацією через пропускний пункт Гоптівка на Харківщині. Там напередодні відновили роботу пішохідне сполучення. До цього потрапити до сусідньої країни можна було лише за допомогою безкоштовного автобуса або власним транспортом. Усім, хто потрапляє в Україну, міряють температуру та стежать за дистанцією під час оформлення документів. Про черги та умови перетину дізнавалися наші журналісти. Перейти кордон із Росією пішки було неможливо протягом 3 місяців від початку карантину. Повернутися додому громадянам України можна було тільки на приватному транспорті. Нині Гоптівка працює у звичному режимі. Обмеження тільки для іноземців. Обов'язково іноземці мають при собі мати страховий поліс, який забезпечує лікування COVID-19 та обсервацію. При відсутності цього полісу їм буде заборонено перетнути кордон. Анастасія Прокопенко через карантин застрягла у Росії на півроку, хоч поїздка мала тривати всього декілька місяців. Як і всі, хто повертається до України, жінка має пройти самоізоляцію протягом 14 днів. Цей час планує провести вдома у Херсоні. Просто границі були закриті, потрібно було тільки на транспорті, транспорта немає, транспорт нікого не ходить, тому своїми двома і ще двома колесами. За тим, як новоприбулі дотримуються самоізоляції, правоохоронці стежитимуть за допомогою мобільного застосунка «Дій вдома». Програма по кілька разів на день проситиме людину сфотографуватися та визначатиме локацію. Так, от воно приложення «Дій вдома». От як буду на місці, нажму «да-да», зараз же я не на місці. От буду на місці, підключу. За межами пункту пропуску на мандрівників чекають приватні маршрутні таксі. Декого зустрічають рідні. Один человек, который, будем говорить, может заразить одного, когда идут пешком, а когда загоняют в автобус их 100 человек, то там все 100 заболеют. Все, это большое дело сделали. Что открыли, пускай люди ходят себе. Черга тільки на нашей стороне, уже до таможни, так, чи маленькая черга, а так все добре. Нині Гоптівка поки що єдиний міжнародний пункт пропуску з Росією на Харківщині. За добу пішки його вже перейшли понад 1000 людей. Оксана Нечепоренко, В'ячеслав Кузьменко, Харківська область, 5-й канал.